Вітаю вас! З вами магазин Автозвук.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію від компанії Lavita, модель PPS-107. Зарядна станція потужністю номінальною 600 Вт, пікова потужність 1200 Вт. Зарядна станція з літієвою батареєю і, як заявляє виробник, з чистою синусоїдою. Постачається в фірмовій упаковці. Зарядна станція. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Сама зарядна станція. І дроти для підзарядки станції. Блок живлення і дроти підключення. Станція доволі важка, вага її 6 кг 720 г. На передній панелі бачимо роз'єми для підключення, під прикурювач роз'єм, дисплей. Бачимо, на 67% станція заряджена, роз'єми для вилок, ліхтар. У ліхтарі є декілька режимів світіння. Ось так виглядає. І з цієї сторони в нас встановлений потужний кулер. Корпус абсолютно повністю з пластику в даній зарядній станції. Для квартири ідеальний варіант, тому і по потужності більш ніж достатньо. При купівлі також на зарядну станцію обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.